Так, друзі, таке може трапитися з кожним і в кожного. І думаю, зі всіма таке траплялося, коли раз і світла нема, електроенергії нема. То ти працюєш, і в один момент електроенергія відключена. Ну, чомусь так стається інколи. Не можемо ми на все вплинути. Зрозуміло, що електроінструмент не працює, для того потрібні вже спеціальні генератори і так далі. А от ручна різьба, ручна робота, вона електроенергії не так сильно потребує, особливо коли гарно світить сонечко і за віконцем гарний сніжок. Тобто достатньо виднося, гарно проглядається все, тобто працювати можна аж бігом. Але є одне але. Є такий момент, що стамески, що затуплюються. Що робити? Моторчик не працює. Включай, не включай. Так, у мене тут трошки зараз бардак. Включай, не включай. Він не працює. Та як він буде працювати? Світла, що нема. А підтягувати стамеску треба, заправляти. І на допомогу приходить шкіра. Шкіра намазана пастою Гоя. Прекрасний. Прекрасно працює. Згадав я студентські роки. Так, це не так зручно, як на моторі, в шкіряному крузі чи на войлочному крузі. Але все ж таки це допомагає, повірте мені. От такий невеликий шмат шкіри реально допомагає заправити різець. Ну, звісно, якщо він вам вже починає, як то кажуть, писати, то тут якби шкіряний брусочок не допоможе. Але коли зі стамескою все гаразд, спокійно, сміло собі працюємо, заправляємо стамесочку. Ось такий прийом може допомогти, коли вирубали електроенергію. Ну, ЧПУ чи оператор ЧПУ може йти сміло на перекур. Ну, а різьбар, він, як то кажуть, і в Африці різьбар. Прийдеться, особливо, коли ти не куриш, працювати далі. Що ж, друзі, зустрінемося. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Шануйте себе і своїх близьких. І все буде у вас в квітах. О таких гарних квітах. Скоро весна.